Колядка. Тетяна Череп Пероганич. Марічка чекала Різдва. Таке чудове це свято. Вдома буде багато всього смачненького. Приїде тітка з Києва і привезе купу подарунків. Зранку різдвяного дня вони підуть з подружками колядувати. Хай би вже швидше. За гроші, які назбирає, перш за все, купить собі нову рожеву вдяганку на мобільник і обруча. Та до свята ще не скоро. А сьогодні вчителька їх везе у санаторій, що неподалік села. Там живуть дітки зі сходу, де йде тепер війна. А що ми будемо робити? Запитала однокласниця Люба. Познайомитися, пограєтеся, відповіла Марія Павлівна. Вони ж там без тата і мам живуть. Потребують спілкування, підтримки. Першою, з ким познайомилася Марічка, була дівчинка Оксанка. «Я з Луганська», – розпочала вона розмову. «Ми тут зі старшою сестричкою. А в мене старший брат. А ще мама, тато і бабуся». Заторохтіла Марічка, перезиваючи всіх рідних, навіть думки не допускаючи, що Оксанці від того може бути боляче. Зупинилася, лише коли побачила, як по щоці дівчинки покотилася маленька прозора сльозинка. «Не звертай уваги», – сказала нова товаришка. «Просто коли ти за рідних згадала, я про свою бабусю подумала. Вона у нас одна. Приїхати не може сюди, бо нема за що. У неї навіть телефону свого немає, щоб до нас подзвонити. Передає вітання через родичів інших дітей, що також зараз тут». Потім був концерт. Пізніше вони разом малювали, гралися іграшками, жартували і сміялися. Вдома Марічка все думала про свою розмову з Оксанкою. Вранці, навіть не поснідавши, вхопила портфель і вибігла з дому. Спочатку заскочила до хрещеної. «Хрещено!» – защебетала прямо з порогу. «Ти мені завжди гроші на різдвяні свята приносиш». «Ну? А можеш дати мені цього разу не в день Різдва, а от прямо зараз? Якщо вже ти просиш?» Хрещена не без подиву поклала на долоньку Марічки першу купюру. Далі дівчинка відвідала хрещеного, бабусю Зіну, дядька Василя. Після школи, не дочекавшись удома на маму з роботи, зустріла її в дорозі. «Мамо, а 500 гривень вистачить на квиток від Луганська до Києва?» «Тобі нащо?» – нічого не зрозуміла мама. І Марічка їй все розповіла. Про Оксанку з сестричкою, про їхню бабусю, про те, звідки в неї гроші. Мама довго йшла мовчки. А потім взяла Марічку за руку, притиснула міцно до себе і поцілувала. «А чому 500? Ми з татом теж свою колядку тобі зараз віддамо. Тоді точно вистачить». Засинала Марічка того вечора щаслива, як ніколи. Вона не думала про дрібнички, які хотіла до сьогодні собі придбати. Уявляла інше. Як зрадіють дівчатка, коли на Різдво до них приїде бабуся? Принаймні тато з мамою пообіцяли, що зроблять все від них залежне, аби саме так і було.